У балетному класі ансамблю «Козаки Поділля» репетирують фрагменти вистави «У пошуках маленького принца». Головну героїню Троянду грає артистка Людмила Реголь. Каже, її героїня – це ніжність із шипами. Нам зараз дуже важко, справді, але хочеться бути максимально м'якими, хочеться розкриватися. Це основний персонаж. І хочу максимально готуватися і хочу максимально показати найвищий рівень. Це грантовий проєкт, каже режисерка-постановниця вистави Юрія Алексєєва. Український культурний фонд на нього виділив 900 тисяч гривень. У нас задіяно у виставі 63 актори на сцені. Це і хор, і балет, і драматичні актори. Лібрето ми написали своє, оригінальне. Сама історія по собі «Маленький принц», вона вже дуже популярна, дуже відома. І ми вирішили, що, напевно, зараз, саме в такі часи, які відбуваються зараз, її треба трошки трансформувати, додати туди якогось конфлікту, якихось трошки подій і любовної лінії якоїсь, щоб це краще можна було показати глядачу. Балетмейстер-постановник Микола Заволодько каже, його привабило те, що це не класична історія. Я мав за честь працювати у Франції, в Німеччині, в Італії, в інших проєктах постановчих. І тоді у мене, в принципі, була мрія в Україні поставити щось на кшталт такого. Тобто сучасне мистецтво доносити вже до наших людей. Симфонічна музика, оригінальне лібретто і сучасна вистава без залучення акторів, які будуть говорити. Тобто це вистава тільки за допомогою танцю, передачі ідеї, відчуттів і емоцій. Диригент-постановник Тарас Мартини каже, буде непросто. Складність така, що тут треба дуже тонко відчувати, як в опері соліста, дихання, співу кожного виконавця, співака. А тут це зміст, слово, дихання, це в жестах, в рухах. Прем'єра музично-хореографічної вистави «У пошуках маленького принца» відбудеться 19 жовтня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.